Пане Олександре, тему, яку ми хочемо з вами підняти, вона максимально важлива для суспільства. Хочеться почати з того, власне, як кваліфікують і потім надають лікування поранених бійців. Це важко поранені, легко поранені? Так, розкажіть нам про це більше. На жаль, ця кровопролитна війна істотно відрізняється від всього того, що було до 24 лютого 2022 року. І ця велика кількість поліструктурних уражень, тяжкі комбіновані ураження різних ділянок тіла, вони, скажімо, велика кількість цих поранених, велика кількість, особливо зараз, ускладнених цих поранень, тому що тяжкі дуже бої, і часто вороги застосовують зброю, заборонену Женевською конвенцією. Це все призводить до того, що в якусь мить за одиницю часу в нас зібралась велика кількість хлопців, які потребують високотехнологічної допомоги. Завдякуючи героїчній роботі стаппунтів, завдякуючи героїчній роботі бойових медиків, багато хлопців отримують своєчасну першу медичну допомогу, їм рятують життя, але далі ці хлопці, аби, скажімо, увесь цей шлях порятунку, відновлення пораненого мав кінцевий результат успішний, аби попередня робота не була втрачена, вони потребують сучасної технологічної реабілітації. Ми, коли в одиницю часу маємо велику кількість поранених, то, звісно, немає, ну, не можна використовувати або, скажімо, будуть неефективні, скоріше за все, рутинні загальні якісь практики, які повільно призводять до покращення функцій. Потрібні методики і технології, які дозволяють за більш скорочений час надати велику допомогу великій кількості поранених. Тому що бойові дії йдуть щодня, і щодня додаються все це нові тяжкі випадки. Героїчна діяльність, повторюсь, медиків, стабілізаційних пунктів, бойових медиків, вона повинна продовжуватися успішним лікуванням в шпиталях і повинна продовжуватися успішним лікуванням цих поранених на етапі відновлення. І більше за все мова йде про таке відновлення, щоб поранені відновлювались і поверталися знову у Збройні Сили України захищати нашу неньку Україну. Хочеться, щоб вони, і мета основна не стільки забезпечити їх тривалим процесом реабілітації, а скільки повертати їх назад у стрій. Ось цей фокус, він і визначає сьогодні основні такі пріоритети, тому що просто залучити бійця пораненого, процес реабілітації, надати йому допомогу, якісь засоби асистивні, чи там пересадити його в візок і вчитися ним користуватися, це не може бути основною ідеєю допомоги на цьому рівні. Сьогодні доступні в Україні і методи, і сьогодні доступні в Україні технології, можливо, їх не так багато, як би хотілося, і дуже добре, що сьогодні іноземні клініки також допомагають в цьому. Але, зрештою, хотілося б, щоб рівень нашої допомоги повертав наших хлопців і в соціальне життя, і знову назад Збройні Сили. Тому що, очевидно, пане Олександре, що... так на це повернення, я розумію, що це залежить від ступеня тяжкості, вистачає часу, щоб боєць повністю відновився і повернувся? Чи цей процес може перериватися? Я скажу так, що на прикладі нашого досвіду, досвіду нашої клініки, і, скажімо, ми вже 8 років в цьому працюємо, достатньо 2-3 місяців, щоб пораненого з середньою ступенню тяжкості травми можна було зробити далі придатним для несення військової служби. Якщо немає критичних пошкоджень, якщо немає грубого дефіциту, то все сьогодні є для того, щоб аби хлопці назад поверталися і захищали Україну. Звісно, багато поранених потребують тривалої, більше 3-4 місяців реабілітаційної допомоги. Вони потребують
скажімо, розширеного діапазону і повторних, і хірургічних втручань, повторних реконструктивних якихось дій. Але все ж таки сьогодні технологічні можливості і, скажімо, досвід, який вже 8 років в Україні є, дозволяє поранених, ну, дозволяє піднімати їх якість життя наскільки, що дозволяє багатьом повернутися в бойовій формі в стрій. І це дуже якби радує. Звісно, проблем дуже багато. Звісно, багато питань пов'язаних з забезпеченням потрібними засобами, скажімо, забезпеченнями протезами, але сьогодні це все рівно оперативно вирішується. Наскільки є можливості, наскільки дозволяє час і конкретна якась ситуація. Проте, якщо порівняти стан реабілітації 2014-2018 рік і зараз, це різниця істотна. Підтягнулися команди, підтягнулися можливості, міністерство багато що зробило, законодавча база розширилась. І тому сьогодні, коли ми говоримо про те, що кількість тяжко поранених, саме тяжко поранених, дуже висока, саме вони створюють найбільші проблеми для системи реабілітації вітчизняної, бо вони надовго, буває, займають місця в стаціонарах. Але і їм сьогодні вдається допомагати. Сьогодні ці всі страшні прогнози, часто які вони чують про те, що, можливо, не буде відновлені їхні руки, ноги, сьогодні вдається долати навіть ці страшні вироки. І звісно, що без підтримки і заходу, без освіти, без подальшого на фоні війни розвитку системи взаємодії з шпиталями, системи взаємодії з стаціонарами, системи взаємодії з тими місцями, куди вони потрапляють зараз, ефективно, звісно, далі розвивати галузь не вийде. Тому багатовекторна робота, тому багатопланова робота, і сьогодні чисельні команди, багаточисельні мультидисциплінарні команди займаються імплементацією передового досвіду інших країн, займаються вже нашого якогось вітчизняного досвіду, поширенням його, масштабуванням його на різні заклади, де проходять реабілітацію. Тобто, все пане це, Олександре, робота триває, на жаль, є практичний досвід, да, ну, і це дуже серйозно, але тим не менш велика шана нашим медикам і лікарям, які допомагають нашим військовим. І ми знаємо, що є різні програми в Україні, професіонали збираються, щоб не ампутувати, да, оцю кінцівку, а відновити її. Такі програми є, ті, що навпаки, вже протезування і за кордоном, і в Україні. Але, пане Олександре, хочеться зрозуміти, тут головна задача повернути військового в частину, ну, вже в стрій. Але чи не призводить це до, ну, якби, процесу переривання самої реабілітації, самого, ну, зрештою, цього лікування? Тому що на 30 днів вже, да, відпустка, наскільки я знаю, дається. Потім треба її продовжувати, і цей процес переривається, але ж мета повернути. Ну, розкажіть нам про ці нюанси. Наскільки тут держава йде на... Йде просто війна. Якби, скажімо, мова йшла про післявоєнний час, можливо, була інша концепція доцільна. Зараз іде війна, і армія все рівно, як би не було, потребує, скажімо, потребує воїнів, потребує їхньої боєздатності. І сьогодні задача медиків, в тому числі на фоні оцих бойових дій, які ще, можливо, будуть нарощуватися навіть в часі, все ж таки повертати хлопців в стрій. Я розумію, що, можливо, не всі повертаються долікованими, не всі повертаються в тому стані, в якому, скажімо, можливо, ми собі уявляємо, як в цивільному житті. Але вони, багато хто може тримати зброю. І головне, що цей феномен, коли вони самі рвуться на фронт, коли вони самі вимагають, виписуйте мене скоріше, я вже хочу йти до своїх побратимів, свою частину, хочу воювати. Ідеального тут не буде. Тут немає в нас стільки ресурсів і часу, аби досягати ідеальних ситуацій. Але боєздатний бієць, який реально може далі витримувати навантаження, які далі може тримати, ну, ефективно зброю, це наш ціль. І тому ці технології і використовуємо, і тому ці методи і використовуємо, що ми хочемо мати в тилу не армію недієздатних молодих людей, а хочемо мати армію дієздатну ЗСУ, яка буде
скажімо, далі боронити і захищати нашу землю від ворога. І в цей вклад медики і вносять. Це ідея саме цієї безперервності від передової до шляху відновлення, скажімо, цієї послідовності, вона спрацьовує. Тому сьогодні велика кількість і наших от поранених повертаються на фронт. Вони, можливо, скажімо, повторюсь, 30 днів для відновлення для одних вистачає, для інших не вистачає. Сьогодні не буде ідеальної ситуації, очікувати її не потрібно. Сьогодні дійсно багато хто ще тільки навіть з лікарняного ліжка, а вже сьогодні знову повертається на якісь свої позиції, в свої частини і продовжує службу, бо того так вимагає час. Ми рятуємо країну, ми рятуємо свої сім'ї, ми рятуємо державу, нашу незалежність. І в нас немає необмеженого ресурсу людей, в нас немає необмеженого ресурсу воїнів. І тому це нагальна потреба війни робити саме так. Робити, відновлювати, повертати, тому що хай, можливо, він не буде виконувати якісь свої попередні, скажімо, дії. Проте є інша робота, яку може виконувати бієць, який перед цим був отримав якесь поранення. І ця робота буде також на користь перемоги. Тому з усіх напрямків, з усіх абсолютно напрямків ведеться, скажімо, діалог, як так нам зробити, щоб максимально короткі сроки, максимально велику кількість поранених повертати знову в стій. Основна мета. Ми можемо це говорити, можемо це не говорити, але якщо медицина сьогодні втратить цей орієнтир, то поповнення Збройних сил, поповнення віру, принаймні, самих солдат, що якщо вони будуть поранені, то вони зразу попадуть в візок, це дуже сильно буде підривати. Якщо воїн знає, що він отримає поранення, і медики в нього в тилу настільки потужні, що вони його все одно ведуть в строй, то це буде йому полегшувати моральний дух іти в бій. Він буде знати, що в нього в тилу стоять потужна медицина, яка його поверне в строй. Він не сяде в інвалідний візок, він не буде інвалідом. Тому він сміливіше, на нашу думку, буде діяти. Він знає, що його українські лікарі його все одно витягнуть. Бойові медики витягнуть, на штабі його стабілізують, на інших подальших ланках його стабілізують. Тому ця концепція, медицина повинна працювати зараз на перемогу. Медицина повинна повертати солдат в строй. Це, скажімо, я вважаю пріоритетом на сьогоднішній день. Так, справді, здоров'я наших бійців – це 100-відсотковий пріоритет. І дуже хочеться, щоб в державі якраз виходило цей діалог між медициною, між різними урядовцями, хто це відповідальний, щоб все це допомагало нашій армії. Ну, вам, Олександре, ми дякуємо за розмову і за ту інформацію, яку ви з нами поділилися. Це все насправді максимально важливо. Друзі, Олександр Кулик, нейрохірург, заслужений лікар України, доктор медичних наук, лікар нейрофункціональної діагностики.